Минає 2023 рік, котрий, як і попередній, є чи не найважчим в історії незалежної України. Але перед тим, як перегорнути цю сторінку, варто віддати належне минулому, подякувати, проаналізувати, підсумувати, щоб впевнено рухатись вперед до здійснення намічених цілей і єдиної на всіх українців мрії – здобуття перемоги, відновлення миру та справедливості. Насамперед хочеться наголосити, кожну хвилину і в будні, і в свята ми маємо пам'ятати про те, що в цей час в холодних окопах наші воїни, земляки, захищають тепло українських домівок, можливість наших дітей навчатися, розвиватися, а нам працювати. А відтак не втомлююсь дякувати всім, хто у військовому однострої оберігає нашу громаду та й всю Україну, несе варту у Збройних силах, тим, хто охороняє нас з небес. Це завдяки їхній відданості та непохитності ми сьогодні можемо підводити підсумки старого року і окреслювати завдання на новий. Так, 2023 був роком випробувань і викликів, роком боротьби, незламності, віри та жертовності. Разом ми робили все можливе, щоб наша громада вистояла, а кожен наступний день наближав нас до перемоги у війні з ворогом. Ми стали стійкішими та витривалішими, ми змінили свої пріоритети, відклали на потім більшість планів і проєктів, натомість визначили основні напрямки, за якими живемо та працюємо. Якщо говорити про роботу міської ради, то цього року, як власне від початку війни, весь депутатський корпус, виконавчі органи та апарат ради фокусувалися на головному – підтримці Сил оборони України, всебічній допомозі землякам, які в строю, безпеці мешканців громади, особливо здобувачів дошкільної та загальної середньої освіти. Поліпшення якості медичних послуг для населення, сталості критичної інфраструктури, від якої саме і залежить життєдіяльність міста та сіл, підтримці родин героїв, турботі про тих, хто її потребує. А це внутрішньо переміщені особи і малозахищені верстви населення. І у 2024-му пріоритети залишатимуться незмінними – безпека та оборона, стійкість та турбота. Інвестуватимемо першочергово в перемогу. Таке рішення прийняли спільно з депутатами на останньому сесійному засіданні, затвердивши головний фінансовий документ – бюджет Жашківської міської територіальної громади на наступний рік. А він буде спрямований на посилення обороноздатності країни, підтримку Збройних сил та територіальної оборони, на що і заплановано 20 мільйонів гривень. І цю суму впродовж року будемо збільшувати по мірі необхідності. Продовжуватиметься робота з будівництва та облаштування найпростіших укриттів, забезпечення стабільного функціонування соціальної, освітньої, медичної та інших бюджетних сфер. Масштабні проекти щодо розвитку дорожньої чи будь-якої іншої інфраструктури будемо реалізовувати після перемоги, в яку віримо і до якої йдемо разом. Дякую депутатам за виваженість і конструктивність у прийнятті рішень. А членам виконавчого комітету, структурним підрозділам та апарату міської ради за командну роботу впродовж року. Дякую небайдужим до проблем нашої громади пересічним громадянам, благодійникам, громадським діячам, волонтерам, підприємцям, всім активним землякам, котрі не лише вказували на проблеми, а й пропонували варіанти їх вирішення. Я пишаюся нашими людьми, бо попри біль, сльози, страх та втому, ми продовжуємо жити, мріяти, створювати, оберігати, надихати та захищати, і тримати стрій. У Новий рік прийнято загадувати бажання з вірою в те, що вони обов'язково здійсняться. Чого бажаю я? Мені, впевнений, як і вам, хочеться довгожданної перемоги і миру. Щоб ми більше не отримували тривожних звісток. Щоб наша земля не втрачала більше своїх синів та доньок. Тиші, спокою, стабільності, благополуччя і розквіту нашій громаді. Усього цього я від душі бажаю всім нам. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, плекайте надію та віру у кращий завтрашній день. Пам'ятайте, кому ми завдячуємо можливістю зустрічати 24-й рік вільними українцями. Благословенного та переможного нового року!